Ну, залишилося нам розглянути ну, деякі там аспекти координаційного криптоаналізу, пов'язані з побудовою високоймовірних лінійних наближень функцій, які потрібні для побудови кореляційних атак. Ну, тобто тема швидкі алгоритми. Алгоритми побудови високоймовірних наближень. Постановка задач є така. Є функція f умови n змінних. Ну, я нагадаю, що да, і позначимо символом L альфа відповідну лінійну функцію з вектором коефіцієнтів альфа. Лінійна функція, так? Альфа х це скалярний добуток лікових факторів альфа та х. Ну давайте от називати. Ну, ми вже це означення вводили, да? Використовували. Функція альфа є статистичним аналогом. Да? Ми будемо казати, що це статистичний аналог з параметром епсилон. Якщо ймовірність не співпадання, значить, якщо ймовірність не співпадає з нашою функцією за умови х випадковий рівно ймовірний, там випадковий рівно ймовірний. Ну, вже не так. Якщо за умови, що аргумент функцій f та альфа x, цієї функції, t альфа, обирається випадково рівномовірно з множиною усіх повторів ліковими, то можна казати про таку ймовірність, не співпадання значень цих функцій. Якщо оця ймовірність задовольняє такі умови, то будемо казати, що L альфа та статистичний аналог будуть функції F з параметром епсилон. Тобто аналог з параметром епсилон це така лінійна функція, в даному випадку саме лінійна, не афінна. Ну, хоча на випадок афінних це означено природним чином розповсюджується. Тобто, так, от такий статистичний аналог з параметром епсилон. Ну, оця ймовірність, до речі, так, може бути представлена у вигляді ось такого. Тобто, введемо ще одне позначення. Ось таким чином, да, можемо позначати. Ймовірність не співпадає. Це відносна відстань Кемінга, да? Це відносна відстань Кемінга. Між F та L. Оця величина D, вона володіє усіма властивостями метрики. Дійсною метрикою на множині функцій булевих і тенфлінгах. Так, дійсною метрикою. Ну і в обчисленнях, у перетвореннях певних, зручніше іноді використовувати цю метрику, да, де, ніж символом мінусу. А так, в принципі, це те ж саме. Ну, це просто позначення попередні.
Ну, а задача, власне, полягає ось в чому. Тобто основна задача. Основна задача. Значить, дано F функція було, так? B, тобто не B, було функція ретензмінна. Число епсилон, що є більше нуля, так? І треба знайти, ну, множину епсилон під F, так, яка складається з усіх саме таких от альфа з Bn, для яких D ніж альфа відстані просто, так? Це вище, ніж альфа. Тобто треба побудувати, так, усі статистичні аналоги рівня з параметром епсилон, так, з параметром. Тут треба одразу ж роз'яснити, що означає задану функцію. Є функція f кула від n зміни. Вона може бути задана різним чином. Так? І в залежності від значення n, наскільки n є великим, ну, з практичного поля, да, або невеликим, да, можна розглядати два випадки цієї задачі, дві окремі подзадачі. Перший випадок. F задана вектором значення. Тобто є, да, таблиця істин функції. Вектор значення. Усі значення функції можна зберігати у пам'яті і звертатися. Ну, звертатися до будь-якого з них, з цих значень, за хідним аргументом. Але важливо, що можна обробити, да, усю таблицю істинності, зберігаючи її в пам'яті. І от інший варіант, дуже важливий з погляду криптоаналізу, да, коли функція f задана за допомогою оракула, за допомогою оракула. Ну, оракул в даному випадку це просто алгоритм певний, який обчислює значення, да, функції за будь-яким хідним аргументом. Да. Ну, така чорна скриня, так мовити. Да. Тобто нам невідомо, да, аналітичного якогось способу, який визначає функцію. Ми не можемо зберегти усі значення її, усі, да, у пам'яті, у таблиці. Ну, тому що, наприклад, кількість змінних, від яких залежить функція, є великою. Да? Але ми можемо звернутися до алгоритму, який обчислює значення f від x, не будь-якого x, і отримати відповідне значення f від x. Да? Ну, такий приклад типовий, да? Це може бути знак гамми у певному такті, та, як функція, наприклад, початкового стану генератора. Початковий стан може бути довжиною великою, там, 128 бітів. Кожен стан гамми залежить однозначно, так, від початкового стану. Тобто, являє собою певну булову функцію цього стану. Але не можна зберігати усі значення такої функції одночасно в таблиці, так, практично. Отже, в пам'яті буде 128 стрій. Проте можна, так, значить, встановлюючи початковий стан, якщо в нас є доступ, то по схемі до пристрою, що формує граму, або до програми, яка формує граму комп'ютера. Ми можемо обчислювати знаки вихідної послідовності у будь-якому такті, так? Розглядаючи ці знаки як значення функції від початкового стану в даному такті. І отримати, ну, в цьому випадку, да, природно поставитися питання про те, на якими властивостями, кореляційними були така функція, і як ці властивості можна встановити, дослідити. Ну, зокрема, да, чи можна знайти, да, хоча б один такий от стат-аналог з параметром епсилон для такої функції.
особливістю постановки задач, так, про запудження ближче. У другому варіанті є те, що функція задається за допомогою алгоритму обчислення значень і не можна обробляти, так, усі значення з таблиці істинності функції. А можна так говорити, звертатися до таблиці локально, у певній кількості, ну невеликою, бажано, чим менше, тим краще, там невеликій кількості, тому щоб звертатися вхідних до таблиці, так, і робити певні висновки про функцію. Це задача теорії вивіду. Да? Це типова задача теорії, яку неправильно називають теорією там, обучення і звучення. Да? Ну, тобто є ймовірні теорії обучення машинного. Да? А проте найбільш адекватним і більш коректним терміном стосовно задач такого типу у криптографічних застосуваннях. Да? Є термін запропонований Варновським. Да? Миколаєм Павловичем в одній з робіт, десь там всередині нульових років. Да? Теорія вивідування. Я вже про це казав, але ще я хочу ще раз зупинитися на тому. Тому що йдеться про те, що вивідати, да? Здобути певну інформацію про об'єкт. Да? Тобто можна розуміти, що ми вивчаємо цей об'єкт, але вивчаємо, да, не як там знання про нас. У сенсі отримання інформації про нього. Так, ну і от що дуже приємно і дуже нетривіальним фактом є, що для цієї задачі у другому варіанті її постановки є полінаміальні алгоритми. Тобто можна побудувати, але ймовірність не детермінована, але полінаміальна. Можна побудувати, ну як завгодно високу ймовірність, список таких статистичних аналогів для функції F, заданої за допомогою раптом, це час, що залежить лінійно від n, від числа змінювання. Залежить квадратично від параметра epsilon-1 степені та логарифмічно від величини, що є оборотною до верхньої межі помилки алгоритму. Тобто ключовий. Цей результат належить до Трайпа і Левіна, є дуже важливим взагалі для криптографів в цілому. Існує алгоритм побудови множини епсилон F з ймовірністю помилки не більше ніж дельта за обвеликий від можна знайти у публікаціях.
там теплота, там образ того алгоритму запланування. Ми не встигнемо, да, цей алгоритм розглянути сьогодні. Ну і навіть, якщо були ще заняття, то там принаймні 2-3 заняття треба, щоб все акуратно сповісти і довести. Так? Але дати уявлення, да, тобто сутність цього алгоритму, тим не менш можна. І ми розглянемо от далі. Один окремий випадок, більш простий випадок, коли треба побудувати, ну, лише один статистичний аналог такого викладу, так, для певного значення епсилон, ну, ще й достатньо велике. Він достатньо велике. Тобто для того, щоб дати відчути вам, так, от як це працює, чому це працює, достатньо навести не дуже сумний приклад, який покаже, значить, в чому, в принципі, сенс перебуває алгоритмів такого типу.